Друзі, всім привіт! Всім доброго дня! Ми в Черкасах, у нас сьогодні така погода прекрасна. Йдемо на базар. Біленькі, красиві грибочки які. Знаєш, я вже на них не висадую. Это черри, девочки, по 40 гривен килограмм. Берите отличные помидоры, попробуйте, если вы вытерете и попробуйте. А? Мы сейчас подавим, пока дойдем, мы же домой не идем. Смотрите, кило 70, килограмм. А сколько игрушки? По 35 уберут. На автобус, там уже и дешевше, да и перец по 20, не надо? По 20. Это ценаратура какая-то. У мене все по списку. І що там, груш нема? Немає в списку. Груш і перцю, так? Ну що ви будете? Друзі, ми прийшли на ринок. Зараз трошки тут скупимося. О, які красиві лі. Який яркий цвіт. Ні, я вчора купив красивіше. Ну, почищені. Ну, це прямо зачищений комплект. А чем опять? 50. Что? Гарбузы. А почем гарбуз? Оце на 15, а це на 20. Уже почищений тільки варить. Не водяний, дуже смачний. Солодкий не пробувала. Солодкий. Варила кашу і пекла. Так, а скільки ще селедець? Селедець 104 гривні. А той 110. А, тубой 104, ага. Ну чому нормально, красивий цикламін. Ой, а скільки оце розовий цикламінчик такий? 100 гривень.